Смертельне повернення на Київщині. Люди верталися з дня народження, набилися в легковик і перевернулися на дах. Затоплене Закарпаття. Від рясних дощів розлилися річки, залило обійстя, загинула худоба і зник чоловік. Тепер нашестя медуз. Відпочивальники на Азовському морі потерпають не лише від комарів, тепер жалять медузи. Перші підсумки понеділка від вікон. Вітаю вас. Починаємо зі смертельної аварії. На Київщині перекинувся на дах легковику, у салоні якого було 16 людей. Семеро з пасажирів – діти. Їхали ввечері, і водій втратив кермування. Він та семирічний хлопчик загинули на місці. Постраждалих з понівеченої автівки діставали рятувальники. 11-тьох доправили до найближчої лікарні. Шестеро там і зараз. Двоє. В важкому стані в реанімаційному відділенні – це дівчина 14 років та жінка. Жінка була прооперована, дівчина зараз надається протишокова терапія і проводиться подальше обстеження. Ще четверо постраждали в хірургії. Обставини трагедії та чи був загиблий водій тверезим, з'ясовує поліція. Відомо, що всі 16 людей повертались додому з дня народження. Дворічний Михайлик, якого відчим порізав ножем минулого тижня, помер у лікарні Дніпра. Нагадаю, 6 липня 28-річний чоловік захопив у заручники двох дітей своєї співмешканки. Семирічна дівчинка травм не отримала, а от малюкові відчим завдав тяжких колоторізаних ран у шию. Спочатку хлопчику в стані клінічної смерті надавали допомогу в лікарні Кривого Рогу. Згодом перевезли до Дніпра та врятувати не змогли. При нанесении ножевых ранений у ребенка были повреждены крупные сосуды, трахея, щитовидная железа. И у ребенка был геморрагический шок третьей степени. Он потерял как минимум 500 мл крови, то есть почти половину своего объема циркулирующей крови. Відчим, який завдав смертельних поранень малюку, в такий спосіб намагався помститися його матері за розлучення. Сама жінка якраз була на заробітках і лишила дітей на своїх батьків. Різник нині у СІЗО. Йому загрожує довічне ув'язнення. Закарпаття знову в полоні великої води. Після сильного дощу в Рахівському районі так розлилися річки, що позносило мости і авто, і повиривало дерева. Підтопило сотню осель, потонуло чимало худоби. Рятувати свого коня кинувся 65-річний селянин. І зник, його шукають уже другу добу. Більше наші кореспонденти. Як велика вода забирає за собою мости, дороги, а подекуди й будинки, зняли селяни в Рахівському районі. В суботу потужна злива накрила селища Ясіня, Богдан, Луги та Лазищина. Гірські потічки перетворилися на руйнівні селеві потоки, що змивали усе на своєму шляху. Я чую, у хаті вже тріщить міст, та й вода отак іде у хаті, качеє. Думаю, зараз я йду з хату, зовсім піду. Від згадки про пережити Дося Васильівна і нині плаче. Її негода заблокувала в хаті. Через вікно жінку врятував сусід. Нині старенька у зруйнованому будинку шукає бодай щось, що вціліло. Все паде, відбивати він усе, то зогниє все. Донька пані Досі нещодавно приїхала з Чехії додому погостювати. І тут, каже, заледве врятувалася. На подвір'ї в жінок зо пів метра на мулу. Кухня, всюди вода була, аж тут. Все було, каструлі, все, кухню зведло і на 20 сантиметрів відкрила, лиш тут, де було приключено, лишилося. Все, пісок у морозильці, холодильник був перевернутий. Їхній сусід, пан Василь, лише оговтався після минулорічного потопу, як знову рахує збитки. Вода забрала гараж, а від автівки лишилася купа брухту. Звідси обруківка аж до кінця. А дивіться, ще там є жаба. І це все забрало. Все. Хліб. Понесило браму, все тут понесило. Люди кажуть, за кілька годин на зливу випала півмісячна норма опадів. Вода в гірських потічках піднялася на 4-5 метрів та миттю понесла все донизу.
У селі десятки подвір'їв, завалених колодами та гіллям. Документи чоловік всі збирав з всіх сусідніх наших тумбочок, які були біля ліжка, збирав, виносив все на другий поверх. Дитину, маму, все ми наверху сиділи, тому що двері вже вхідні відкрити не могли, вийти з будинку не могли. Сотні рятувальників, нацгвардійців та лісівників вже другу добу розгрібають усе, що нанесло людям у двори та розчищають дороги. Енергетики теж працюють в авральному режимі, встановлюють повалені повністю електричні стовпи через зруйновані та заблоковані шляхи за 200 будинків у Ясіні, геть відрізані від цивілізації. Хліб та воду людям доправляють надзвичайники. Було організовано доставку сюди води оперативно, хліба для людей. І зараз, на даний момент, далі роботи продовжуються. Збитків від великої води ще ніхто не рахував, але неозброєним оком видно. Кажуть у громаді, що це мільйони гривень. Ірина Тимчишин, Олександр Макушак, програма «Вікна», СТБ. Минулої доби на водоймах Україні потонуло 32 людини, серед них 5 дітей. Це моторошний рекорд, кажуть у Держслужбі надзвичайних ситуацій. Лише за 12 днів цього місяця на воді загинуло 124 українці. Це більше, ніж минулого року за весь липень. Найпоширеніші причини смертності на воді – це купання в необладнаних для цього місцях та в нетверезому стані, кажуть рятувальники. Тож до СНС нагадують, не можна запливати далеко, не оцінивши своїх сил, купатися наодинці або після розпивання алкоголю. Також категорично заборонено лишати дітей біля води без нагляду. То зливи, то спека сприяють ще одному лихові. У західних регіонах розплодились змії. Найнебезпечніша з них – гадюка карпатська. Лише за останні дні четверо дітей потрапили до реанімації після її укусу, а в лікарнях уже рік, як нема протизміїної сироватки. То як тоді зараз лікують і як вберегтися від зміїного укусу, розкажуть наші кореспонденти. Укус болючий. Укус характерний, має дві цятки, тобто змія має два отруєних зуби. За якийсь час наростають симптоми місцеві. Місцевого запалення, набряку, почервоніння. І цей набряк, почервоніння повзе вверх там, по кінцівці, як правило, якщо це кінцівка. Саме з такими симптомами сюди, до обласної лікарні, днями потрапило одразу четверо дітей. Усі випадки сталися в різних районах Івано-Франківської області. І усі постраждалі у стані анафілактичного шоку були доправлені до реанімації. Та тут зіткнулися зі ще однією проблемою – відсутністю сироватки. Її немає в Україні вже понад рік, адже препарат не пройшов сертифікації. Лише в деяких лікарнях збереглися запаси кількарічної давності. Два роки назад, коли сиворотки були проблеми, розроблений протокол, який не відрізняється від міністерських протоколів лікування укусів змій без використання сиворотки. Всі дотримуються цих протоколів при правильному дотриманні і вчасному наданні допомоги. Всіх дітей вдалося рятувати. Укус гадюки не смертельний, кажуть лікарі, але в жодному разі не можна братися до самолікування. Треба вміти правильно надати медичну допомогу та доправити постраждалого до лікарні. Що таке трапляється з вашою дитиною чи з вами? Жодним чином не займатися самолікуванням. Відсмоктувати яд з місця укусу, накладати жгути. Треба забезпечити спокій укушеній кінцівці, по можливості продезінфікувати ранку і найближчою можливістю доправити дитину до лікувального закладу. Мешканці Прикарпаття кажуть, цьогоріч гадів побільшало. Вони дедалі ближче підповзають до людських осель. Від початку літа в області зафіксували більше десятка укусів плазунів. Коло себе не бачила, але кажуть люди, що є, коло людей, коло хатів, всюди. Стала на змію, і змія підіміла голову до гори. Та не вкусила, бо я її не вкусила. Я так просто стала, то ногу взяла і наполізла. Сильна спека і дощ роблять гадюку агресивнішою і небезпечнішою. Тож тим, хто відпочиває на природі, варто бути обережними. Плазуни ховаються у високій траві поруч із болотами, тому йти до лісу треба у високому закритому взутті, ходити протоптаними стежками та уважно дивитися під ноги. Ірина Тимчишин, Олександр Макушак, програма «Вікна», СТБ. Українців почали масово щеплювати вакциною Pfizer. Вона буде доступна всім охочим, але у пріоритеті – люди похилого віку. Як повідомили в МОЗ, до кінця липня наша країна очікує ще мільйон доз цього препарату, тому його зробили доступним широкому загалу.
колоти Pfizer, можна буде в центрах масової вакцинації. Загалом темпи щеплення в Україні зростають. За минулий тиждень новий рекорд – понад 500 000 вакцинацій. Усього ж першу дозу отримали понад 2 мільйони людей. Обидві дози – трохи більше 1 мільйона. Нагадую, записатися на щеплення можна через електронну систему Healthy. Для цього треба обрати найближчий пункт вакцинації та вільний час. За крок до канікул депутати сподіваються доухвалити важливі законопроекти перед відпусткою. Сьогодні стартував останній сесійний тиждень, тому він має бути продуктивним, прогнозує спікер Дмитро Разумков. Вже завтра парламентарі спробують ухвалити законопроекти з президентськими правками, які стосуються судової реформи. Також на вимогу Зеленського цього тижня депутати щонайменше двічі збиратимуться позачергово. Завтра, щоб розглянути питання легалізації медичного канабісу та реформування оборонно-промислового комплексу. Наступне позачергове попередньо, можливо, у четвер. Цього тижня депутати також хочуть заслухати звіт прем'єра Шмигаля, до якого в них накопичилося багато питань. Найбільш резонансний законопроект серед завтрашніх на розгляд про медичний канабіс. Онкохворі, люди з епілепсією та тяжкими больовими синдромами. Загалом таких пацієнтів близько 2 мільйонів. Майже 10 років благають парламент дозволити їм знеболювальне на основі канабісу. До цього закликає і ВОЗ. Такі ліки легалізовані у 60 країнах. Противники законопроекту кажуть, Україна ще не готова і закликають не маніпулювати цією темою. Емма Антонюк зібрала всі точки зору. Вікторія просить, щоб ви її не жаліли. Вона мати тяжкохворої дитини. Софії комплексні порушення, в неї епілепсія, після пологової травми був крововилив мозок і більша частина мозку ушкоджена. Через дончин діагноз життя Вікторії перевернулось. Вона завершила кар'єру в цивільній авіації, але не впала у відчай і відкрила маленький домашній бізнес. Пече тістечка і торти та продає через Інстаграм. Це жертва, несу свій хрест, бідненька дитина з інвалідністю, всі гроші на реабілітацію. Оце дно, з якого дуже тяжко потім вийти. І коли Софія більш-менш стабільна, тяжко стабільний стан, як от у нас зараз, ми так само, як і всі, ходимо, зустрічаємося з друзями, ходимо в театр, тобто живемо нормальне життя абсолютно. Софія більш стабільна останні 2 роки. Доти дівчинка щодня переживала агонію. Судома, коли зводить ногу, руку, м'язи всі перенапружуються, це так зводить все тіло. Порятунок ось у цьому флаконі, який Соніна мама дістає нелегально. На відміну від США та країн Євросоюзу, в Україні ці ліки заборонені. Поки що. Вже завтра Верховна Рада розглядатиме законопроєкт, який може дозволити ліки на основі канабісу. Вони не мають звеселяючого ефекту, але добре знеболюють при тяжких станах. Попри це, далеко не всі народні обранці вважають такий закон корисним. І не треба нікому показувати фото страждаючих дітей, не треба розповідати про хворих, які вмирають. Нардеп Данило Гетьманцев голосуватиме проти законопроєкту про медичний канабіс. Він каже, узаконити треба не його виготовлення, а вже готові іноземні препарати, які його містять. А чи можемо ми дозволити собі в країні, де 50% ринку алкоголю в тіні, де 12% ринку тютюну в тіні, чи можемо ми собі дозволити мати ще один такий ринок, який досить пристосовані для того, аби бути в тіні. Ринок канабісу уже в тіні. Зараз ми можемо за 10 хвилин купити собі марихуани. Ви розумієте, що він заборонений? Він заборонений на сьогодні. Коноплі в Україні вирощуються легально вже сьогодні. Ними засіяні майже 4 тисячі гектарів. Сировина технічна, і з неї дозволено виготовляти папір, будівельні матеріали, паливо, косметику, але тільки не ліки. Во всьому цивілізованому світі медицина використовує канабіоїди для хворих людей. Дмитро Шерембей очолює благодійний фонд, то щодня має справу з тими, чиє життя залежить від завтрашнього голосування. Він вважає, забороняти в Україні виготовляти ліки на основі медичного канабісу – це не просто жорстокість, а й лицемір. Если у депутатов существует волнение по нелегальному какому-то обороту наркотиков, я им открою секрет. Все эти наркотики доступны в Верховном Совете, все эти наркотики доступны абсолютно везде, просто через нелегальный рынок черный, который, к сожалению, с годами все время защищают, и он остается. А легалізація медицинського канабісу, як мінімум, не тільки розрушить чорний ринок цього обороту і легалізує цих хворих людей,
они прекратят нарушать закон Украины. Вікторію, маму тяжкохворої дівчинки, відповідальність перед законом лякає менше, аніж те, що відбувається з її донькою без поки що заборонених ліків. Страшно до тих проблем, які вже маєш додати ще якісь проблеми там з законом, але коли кожного дня Софію по 3-4 рази судомило і викручувало на моїх руках, там уже питання про страх перед законом не йшлося. І тому це саме ці тяжкі і болючі приступи підштовхнули нас до цього. Окрім прохання не жаліти її, Вікторія має ще одне – дозволити її родині жити з гідністю. Я би хотіла шановних депутатів попросити все ж зрозуміти біль, з яким живуть більше тисячі сімей, більше 2 мільйонів тяжкохворих українців. Вони так само страждають, і форма болю різна, але спастика, судоми, те, що руйнує життя кожного українця з 2 мільйонів, залежить від прийняття цього законопроекту. Я б хотіла, щоб вони це зрозуміли. Емма Антонюк, Юрій Грядовкін та Сергій Дикун. Програма «Вікна» СТБ. Інтернет у селах, доступна освіта для всіх, зручний транспорт, інфраструктура. Ці та ще кілька сотень проєктів планують втілити в Україні до кінця 2022 року. Усе, аби наблизити країну та українців до безбар'єрності. І мова не лише про потреби людей з інвалідністю, як ламатимуть бар'єри в нашому сюжеті. Велика зала, кілька десятків місць за столом, усі зайняті. Тут перша леді, активісти, урядники, міністри та правозахисники. Це Рада безбар'єрності. Ось так тема безперешкодного життя українців. Усіх цих людей збирає вже вдруге. Минулу раду ми проводили, я думаю, що всі пам'ятають, в бібліотеці Вернацького, в місті, де поки що є бар'єри, існують бар'єри, ми всі це пам'ятаємо. Сьогодні ми з вами у ветеран-хабі. Ветеран-хаб – це спільний проєкт фондів Олени та Віктора Пінчуків та ГО «Побратими» для допомоги ветеранам АТО та ООС. Саме ветеран-хаб обрали, аби показати контраст, як це насправді має бути усюди та для всіх. Ми порушуємо питання більшої кількості бар'єрів, ніж тільки інвалідність. Часто питання несприйняття у суспільстві – це також є бар'єром, нерозуміння досвіду інших людей. Тобто ветеран-хаб – це місце прийняття і порозуміння. Таких місць має бути якомога більше. За даними європейських дослідників, від 40 до 90% людей у країнах ЄС є маломобільними. Це не лише люди з інвалідністю, як чомусь прийнято вважати, а й батьки з візками, бабусі та дідусі. І питання їхнього безперешкодного життя в Україні ще зо 10 років тому було не надто актуальним. Нині ж про це нарешті почали говорити, тішиться правозахисник Олександр. Бо, каже, Україна у лідерах з позовів до Європейського суду з прав людини. Чому? Приводить приклад. В Одесі, де люди, які тотально незрячі, мали маленьку дитину, аналогічна справа органу опіки і піклування позбавили права виховання. До речі, всі суди ця сім'я програла, але рішенням Європейського суду з прав людини скасувало рішення. І на сьогоднішній день, де сім'ї батько і мати повністю незрячі, виховують повноцінно здорову дитину. Наблизити Україну на крок до безбар'єрності ось тут на зібранні сподіваються шляхом виконання простих, але важливих проєктів. Серед них і змінення інфраструктури в усіх регіонах, доступ до інтернету у селах, шкільна освіта для всіх та іще кілька сотень проєктів, розроблених спільно з правозахисниками. Це на найближчі 2 роки. За виконанням слідкуватиме комісія та головне, каже перша леді, запустити інформаційну кампанію серед населення. Каже, знає як. Такий довідник з безбар'єрності, де було б нормальною людською мовою, зрозуміло, з прикладами, роз'яснено, як спілкуватися, що таке безбар'єрність, як ставитися до людей, щоб вони не відчували, що їх жаліють, а навпаки, що їх підтримують і що їм готові допомогти. Аліна Матвійчук, Євген Задоя, програма «Вікна» СТБ. Майже 45% українців не знають, де розташований Бабин Яр. Це дані свіжого опитування. Саме тому висвітлення болючої історії таке важливе. За сприяння меморіального центру Голокосту Бабин Яр відомий режисер Сергій Лозниця створив стрічку «Бабин Яр. Контекст». І вона зібрала повний зал на одному з найпрестижніших кінофестивалів світу – у Каннах. У фільмі жодних коментарів, лише кінохроніка воєнних років. Більшість цих кадрів ніколи не показували. Як прийшла прем'єра із Франції Бориса Чалко?
Дуже довго, практично до самої прем'єри, ми з оператором не знали, чи потрапимо ми на неї. Справа в тому, що до української стрічки ось тут прикута досить велика увага, тому всі квитки на неї продані. «Бабин Яр. Контекст» – це стрічка відомого українського режисера Сергія Лозниці. Його вже тут в Каннах знають, його стрічки тут показують уже не вперше. Цьогорічна стрічка описує події Другої світової. Це документальний фільм, який складається із двох десятків фрагментів. Більшість із них цілком унікальні і світ побачить вперше. Там складна була робота технічна по відновленню цих матеріалів. В багатьох цих сцен не було звуку, звук відтворювався. По губах читалися фрази, потім знову створювався звук. Цікаво, що «Бабин Яр. Контекст» – це не лише про розстріли українців у Києві. У стрічці історична правда, яка може виявитися неприємною для багатьох. Як у Львові вітали нацистів, як у Києві НКВС відступаючи підривали будівлі, як наступаючу радянську армію вітали в тих же містах, в яких ще вчора хліб несли німцям. Самої трагедії «Бабиного Яру» в стрічці небагато і виступає вона в ролі кульмінації. Ось, наприклад, розповідь української акторки Діни Пронічевої, яка вижила під час розстрілів в Яру. Стали всіх розстрілювати. Я закрила глаза, вжала кулаки, натягла всі мускули і бросилась вниз до вистріла. Мені казалось, що я летіла цілою вічністю. Але я впала на трупи, благополучно, не розстріляна. І таких свідчень багато. Втім, основний акцент у фільмі саме на історичній хроніці, на подіях, які оточували трагедію і створювали її контекст. Фільм півторагодинний, шокуючий. Мені здається, що це важливо для того, щоб ми знали історію. Я завжди говорю, що на Україні у нас є проблема, що ми не вчимося історію, і діти не знають історію. Треба, щоб вже було об'єктивно історики, які прийде і скажуть, що так і було. І факти, як ми бачили зараз, факти. Фільм дуже тяжкий, дуже емоційний. Це кіно важливе, і це кіно має побачити світ. Люди повинні зрозуміти, що війна в будь-якому вигляді – це погано. Стрічка показувалася в позаконкурсній програмі, але ще до прем'єри її ось тут арт-директор меморіального центру Голокосту «Бабин Яр» розповів мені, що на фільм буде великий попит у світі. Ясно, що цей фільм буде смотрети по всьому світу. Ми вже зараз знаємо, що він куплен уже десятками стран на даний момент. Да. Це как бы ще не сильно розглашаємо інформацію, але це факт. Він буде йти по всьому світу, розумієте? Уже в крупнейшем фестивалі мира його будуть показувати. Це значить, що мир узнает о трагедии Украины, о трагедии Бабиного Яра, о том контексте, в котором это происходило. Сам же режиссер после премьеры рассказал, что хотел бы, чтобы люди и не только в Украине зрозуміли, как зароджуються механизмы безкарной тоталитарной системы, в которой немає места особистості. Во-первых, знать свою историю, во-вторых, отнестись к этому и подумать. Этот опыт нам может понять, какие были мотивы, какие были использованы технологии. И, не знаю, может быть, уже имея этот опыт, не попадать в такие ситуации. Борис Чалко та Андрій Коваль. Програма «Вікна» СТБ. Селфі під дощем закінчилися смертю. Ця трагедія сталася в Індії. Група туристів видиралася на верхівку старовинного форту, аби зробити світлини для соцмереж. Саме цієї миті вдарила блискавка. 16 людей загинули, решта дістали травми, коли у паніці зіскакували з вежі. Більшості жертв не було і 20. Лише за минулу добу в Індії від блискавок загинуло більше 40 людей. Там нині сезон мусонів, що супроводжується сильними зливами і грозами. Від ударів блискавки в країні щороку гине понад 2000 людей. То шторми, то навала морських бліг, то комарів. Тепер Азовські береги заполонили медузи. Причому їх дуже багато. Сотні кілограмів мертвих туш щодня збирають та вивозять працівники баз відпочинку. Але за ніч вони знову вкривають увесь берег. Науковці достеменно не знають, чому медузи почали так масово плодитися в Азовському морі. Є лише кілька гіпотез. Та біологи певні, тепер вони там всерйоз і надовго. Від самого ранку чорний від засмаги комунальник на прізвисько Ахмед голіруч ретельно збирає на пляжі десятки кволих медуз, що викинуло на берег. Обсяги приголомшують. Я 12 тачок по 100 кілограм, тонну 200 за сутки. Ще двоє працівників однієї з баз відпочинку лопатами зішкрябають дебелі слизькі туші з піску. Много, дуже багато.
Робітникам та дорослим допомагає і малеча із дитячими відерками. Харків'янка пані Ольга приїхала відпочивати до Приморського посаду кілька день тому. Та замість засмагати і купатися, каже, доводиться чистити пляжі, бо медузи неабияко пікають. Жалять, ощущення неприємне, особливо хочеться, щоб діти купалися. Щокілька годин тільки-но кузов трактора заповниться загиблими медузами, комунальники їдуть за селище, аби закопати їх подалі від очей. Утім, медуз на березі усе одно хоч греблю гати. Попри щоденну працю комунальників та допомогу небайдужих пляжників, тутешнє узбережжя рясніє від медуз, що раз за разом виносять хвилі. Окрім дискомфорту під час купання, ці слизькі істоти докучають відпочивальникам на березі, бо під палючим сонцем швидко розкладаються і біля води стоїть відчутний сморід. Пані Любов навалою медуз обурена. Каже, якщо на сусідньому пляжі берег щодня чистять, то на цьому, який належить до іншої бази відпочинку, медузи просто гниють під сонцем. Їх вже треба якось убирати, тим більше люди тут самі допоможуть. Євген та Анастасія із дочками завітали до Азовського пляжу після середземноморського узбережжя Туреччини. Утім, кажуть, такого контрасту аж ніяк не очікували. Звісно, запах передати на камеру дуже тяжко. Два роки назад такого не було. Да, море, звісно, вимерло, мабуть, медузи, тому... появились, тому що нет даже риби. Нашестя медуз нині спостерігають ледь не на всьому Азовському узбережжю. Науковці твердять, це цілком природне явище. Зими стають теплішими, море солонішим. Говоримо о медузі карнірод. Карнірод та, яка медуза доволі крупна, яка жаляща і яка, понятно, масово розмножається. По всій видимості, одною з причин можна вважати, що була относительно тепла зима. Для відпочивальників у науковців дві новини. Погана. Ця медуза, вочевидь, з нами надовго. Утішна. Для більшості опіки коренорота не страшні. Опасності особливо не представляють. На ту ж осу і пчелу одні реагують алергічно, другі не реагують люди. Тутешні мешканці радять відпочивальникам приїжджати на Азов у перший місяць літа. Тоді у морі медуз майже немає. Приїжджайте на море в іюні, якщо не хочете медуз. Андрій Поч, 4 Дежанков, програма «Вікна», СТБ. Підняло і гепнуло у білоруському місті Олександрія. В парку атракціонів вітер підняв надувні батути з дітьми на кілька метрів над землею. Оперний балет. А діти хоч живі? Все, доченька, все хорошо хоч. Летів в секунду, розумієте, от вітер дул, і як рвануло. Батути покружляли над землею та, зрештою, впали. Постраждали 5 людей, 2 з них – діти. Всіх доправили до лікарні, їхньому життю загрози нема. За попередньою версією, атракціон не був прикріплений до землі. Убивча спека в долині смерті. У Сполучених Штатах зафіксували 54 градуси. Це рекорд для країни і одна з найвищих температур коли-небудь засвідчених на землі. Причому 54 – це температура повітря. Бетон розігрівся до 80 градусів. Пече і в Європі, на півдні Іспанії – плюс 44. І це занадто навіть для звиклих до спеки місцевих. Ганна Гроженко з подробицями. Зачинено геть усе – і ресторани, і крамниці, і офіси. Це іспанське місто Монторо, здається, вимерло. Влада відправила всіх по домівках і вимагає, аби на дворі в обідній час ніхто не з'являвся. Франциско Гарсія, побачивши телекамеру, наважився порушити заборону. Від 12-ї дня перебувати на вулиці неможливо, всі сидять удома до 9-ї вечора. Якщо ви не звикли до такої спеки, то вам буде дуже важко. Сьогодні о 10-й вечора буде градусів 36-37. І ми не знаємо, чи триватиме ця жарка хвиля 2-3 дні чи 5. У нас було зареєстровано 47 градусів у день. Пече по всій Іспанії. Щоправда, у великих містах життя не припинилося, бо вперше за рік до країни приїхали туристи, і влада боїться відлякати їх замками на дверях закладів. А на вулицях безкоштовно роздають питну воду. Я намагаюся захиститись від спеки, як можу, але все одно відчуваю піднесення, адже так добре нарешті помандрувати.
Я займаюся спортом лише біля водойм або води. Так легше витримати цю спеку. США через жарку і суху погоду лютують пожежі. Палає на сході країни, найбільше на півночі Каліфорнії та в штаті Невада. Вогнеборцям поки не вдається локалізувати численні займання. Полум'я через сухості на полях та в лісах миттєво шириться. Надто через високі градуси потерпають працівники на полях. В Каліфорнії, де в день температура підіймається до 44 градусів, саме сезон збирання динь та кавунів. Я і моя дружина постійно перебуваємо на полі і стежимо за станом наших працівників. Якщо ми бачимо, що їм може зробитися погано, ми згортаємо збір врожаю і відправляємо їх додому. Через спеку в аграрних районах медики посилили чергування, аби швидко прийти на допомогу селянам. А тим часом метеорологи роблять невтішні прогнози. Така спека в США протримається все літо. Ганна Гороженко, програма «Вікна», СТБ. Спочатку чоловіки насміхалися і відправляли її на кухню борщ варити, а вона вправно ловить рибу на уху. Олена Іванчук, одна з найкращих рибалок в Україні, витягла 13-кілограмову рибину і стала призеркою міжнародних змагань. До Дня рибалки наша Анастасія Галкіна вирішила розповісти про успішну жінку на чоловічій території. І так надихнулася, що й сама зловила карасика. Іди сюди. Так, не під вимостку. Це Олена Іванчук, рибалка до самих кісток. Ти от як охотник, ти охотишся. Ну, мені подобаються от ці відчуття. Якщо я пропускаю якісь вихідні без рибалки, мені вже грустно, плохо. А по буднях Олена працює продавчиною в рибальському магазині. Це то, чим я живу, то, чим я інтересуюся, це моє хобі. І просто воно переросло ще й плюс в роботу. Більш заядлого рибака, то ще треба поїскати. Олена рибалить у лізі професіоналів. Це найвища у світі рибалок. Я зараз в профлігі по ітогам 3 турів на 5-му місці серед професіоналів. 5 років тому вона вперше потрапила на рибальський чемпіонат. Як фотографка. А я ж помимо того, що фотографую, я смотрю, як вони ловлять, на що вони ловлять. Mm-hmm. Я говорю, все, говорю, надоєлі, хочу ловити. Спершу, колеги, чоловіки Олену серйозно не сприймали. З улипкою, типу, мов, дівчинка, і рибу ловити, сиди вдома, борщі варі. Олена остаточно зруйнувала гендерні стереотипи, коли виловили 13-кілограмового веслоноса. Я тренувалася перед соревнованнями по щуці і зачепила веслоноса. Там всі збіжали, всі кричали, всі мішали, всі підказували. Ну, витащила я сама. Витягнути із озера хоча б карасика. Сьогодні Олена допоможе і мені. Вудку дає найпростішу із поплавцем, за наживку – мотиль. Я боюсь просто, щоб нічого крючком не зачепити. Гана себе не зацепити. І так, і що мені зараз? Ждати. Поки чекаю, коли в мене клюне, Олена витягає з води вже третю рибину. О, на цей раз на войлік. Година чекання, і ось під водою зникає й мій поплавець. На гачку – карасик. Там! О, смотри, є! Зараз за пацаком бігу. На гачку – карасик. Рибочка, вибач, я тебе зловила, я тебе відпущу зараз, дивіться. Давай. Треба акуратніше. Ой. На професійному чемпіонаті мені б цей вилов не зарахували через те, що різко кинула рибу у воду. В цьому от такому драйві ти можеш як-то так забитися і просто так раз – швирнув. А тебе суддя – ай-ай-ай, ні за счет. На наступному зловленому виправляюсь майже. Правильно, на коленях, все як положено. Нормально. Я більше рибу ловлю для удовольствия, чим для готовки. От. Ну, іноді готовлю. Кстати, можемо сьогодні приготувати карпіка. Найпростіший рецепт риби на мангалі – посолити, поперчити, всередину дати багато цибулі та залити томатним соком. Кислинку какую-то хочеться додати. В помідорах вона є. На вогні кору печеться 20 хвилин. На озері з вудкою Олена провела весь день рибалки. Їй не до святкування. Треба готуватися до всеукраїнських змагань з прицілом на золото. Не треба боятися, що ти щось там поламаєш, потеряєш, що тебе як-то там осудять. У нас все одно до сих пор мужчини ще не всі звикли, що жінка може ловити рибу. Некоторые улыбаются. Ну, смейтесь, пожалуйста. Я вам покажу, как я могу ловить. Вот и все. Анастасія Галкіна, Олексій Євченко, Олександр Назаренко. Програма «Вікна», СТБ.
тризубом на грудях і блиском у темряві. Нову форму для Олімпіади в Токіо представила українська збірна. Екіпірування показали напередодні під час традиційних проводів наших атлетів на змагання. Форма пастельних відтінків, які за задумом дизайнерів мають символізувати надію і віру. Також до Олімпіади випустили нову поштову марку. На ній – сонячний диск на тлі гори Фудзіяма, а також оригамі з українськими та японськими символами. Спортсменів провели Володимир Зеленський із дружиною. Передали прапор, підписаний українськими військовими. Особливістю Олімпіади в умовах пандемії стане те, що на трибунах не буде вболівальників. Я хотів би, щоб наші олімпійці, щоб вони відчули дух олімпійський, щоб вони витримали те навантаження і той тиск, який буде на них психологічний, і зробили так, щоб вони показали свої кращі результати. Олімпійські ігри в Токіо стартують 23 липня і триватимуть до 8 серпня. Україну представлятимуть 158 атлетів у 25 видах спорту. Звершень нам. На цьому все. До зустрічі о 22-й годині.